У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка у рамках фестивалю української драматургії «Дніпро Театр UA» свої роботи представив Харківський академічний драматичний театр. Розповідає моя колега-журналістка Маргарита Кузьменко. Харків'яни представили виставу «Академія сміху» за мотивами п'єси «Кокі Мітані». «Академія сміху» переносить глядача у 1940 рік, коли усі видання та вистави потрібно було схвалювати через цензора. Події розвиваються у кабінеті прискіпливого посадовця в Японії, до якого на прийом приходить молодий драматург Хадзімі Цубакі. Основна тема, яка завжди є дуже актуальною, це боротьба влади і мистецтва, як виживає мистецтво, як влада щось робить на користь або навпаки пригнічує мистецтво. І ось ця боротьба. І у нашому гарному кінці ми вважаємо, що мистецтво завжди перемагає. Протягом всієї вистави цензор вносить правки до постановки Хадзімі та постійно повторює, що немає почуття гумору та не розуміє, навіщо Японії у роки війни потрібен сміх. Проте з кожним новим виправленням посадовець проникається п'єсою та починає працювати над нею спільно з драматургом. Якщо вже бути чесним до кінця, я взагалі думаю, що цензура, вона не потрібна. А так, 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 звісно. Взяти і позакривати ваші театри. І заборонити усі вистави. А такий час настав для всієї нації, що весь народ має згуртуватися воєдино, щоб витримати усі тяготи і випробування. Ну, навіщо нам так? Зараз не час веселитися і вдаватися в тіх. Та під кінець вистави актори дійсно здивували та викликали бурхливі оплески. Це що, виклик? Ну, добре. Театр. Ну, все! А тепер поклонно. Намагалась відвідати хоча б одну з вистав, бо це завжди цікаво, це завжди розрада в важкі часи і завжди натхнення на подальше життя, нові враження. Видно іншу школу, видно якість вистави, видно блискучість цієї вистави, видно відчутно на одне дихання цієї вистави. І взагалі цей фестиваль, він показав прагнення людей не тільки до єднання, а до того, як треба зростати культурно, як треба дійсно не цуратися свого, гордитися своїм і вивчати інші культури. Тому сьогоднішня вистава, ну, вона не байдужа до людей, і ми не байдужі до цього. І дуже щасливі, що вдалося завдяки фестивалю побачити Харківський театр. Щоправда, це була друга спроба показу «Академії сміху». Виставу переносили на інший день через тривалу балістичну загрозу. Тому хлопці проявили свою майстерність та за один день показали дві вистави. Не менше вразив глядачів і спектакль «О, цей чудовий світ». Так, так. Тому я тут, тому я разом з ними, тому я їх підтримка, тому що для них це дуже дійсно складно. Між виставами 3-4 години потрібно тут виставити реквізити, потім їх прибрати, тому що далі на цій сцені йде вже інший театр іншого міста. І потрібно зразу виставити декорації і світло на малій сцені. Да, для них це дуже велика праця, але хлопці, вони настільки потужні в мене, вони настільки кипляють культурно роботою. Ну, це Харків, він незламний. Вони побачать таку собі феєрію, в котрій ми будемо розповідати насамперед про себе, про наше життя, про якісь події, емоційно будемо розказувати, без слів. Вони побачать таке нашу невеличку історію. Є якісь події, які проходять біля нас, які є зараз з нами постійно, але ми хочемо, щоб люди подивились на це з іншого боку і вийшли з тим, що життя продовжується, і ми живемо, і ми працюємо.
Так і вийшло, оскільки на авторській виставі Віктора та Олександра «О, цей чудовий світ» зал не стримував емоцій. Глядачі щиро дякували харківським митцям за майстерність і відданість мистецтву мальпомени. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини Д1.